Центру психосоматичної медицини США приїхали до Тернополя, щоб розповісти про програму «Зцілення душі й тіла». Психіатр Джеймс Гордон каже, це програма самодопомоги, яку він разом із командою впроваджує в різних країнах світу, зокрема тих, де люди травмовані війнами та стихійними лихами. Загалом, розповідає професор, команда тренерів Центру психосоматичної медицини налічує 145 осіб. Вони вже підготували 7 тисяч лікарів, освітян і громадських лідерів, які впроваджують програму самодопомоги в лікарнях, школах, університетах і громадських організаціях у всьому світі. Мета цієї програми – навчити людей психокорекції і самодопомоги для того, щоб люди, здобувши ці навики, могли донести їх іншим – рідним, друзям, колегам. Техніки полягають як у статичних, так і динамічних вправах. Статичні – це вправи на повільне, концентроване, уважне дихання. Динамічні – це вправи, які допоможуть зняти напругу, зокрема танці. Крім цього, є щонайменше 15 технік. Вони викладені в книжці «Трансформація травми», яка перекладена українською мовою, і всі матеріали з цієї програми доступні українською мовою. Навчання проведуть для учасників з 8 областей України, каже Джеймс Гордон. Загалом програма складається з 4 етапів. Перший, як сьогоднішня зустріч, це налагодження зв'язків і знайомство. Другий – це проведення семінару зі 150 учасниками, які здобувають знання і навички. Робитимуть відкриття про власний організм, про власне розуміння свого емоційного, психологічного стану. Наступним етапом буде те, що самі учасники цього семінару проводитимуть навчання для інших людей у групах, і це відбуватиметься під наглядом і кураторством Центру психосоматичної медицини. Щотижня проводитимуться спільні заняття, де викладачі центру даватимуть зворотній зв'язок. І загалом сподіваємося, що в майбутньому українці зможуть проводити цю програму абсолютно самостійно і будуть залучати сотні тисяч людей до вивчення цих технік. Програму впроваджують під час проєкту USAID – розбудова стійкої системи громадського здоров'я, каже регіональна координаторка цього проєкту Оксана Луцька. Проєкт USAID – розбудова стійкої системи громадського здоров'я – активно підтримує різноманітні програми, спрямовані на психологічну підтримку українців. Ми плануємо навчити наших співгромадян допомагати самим собі, саме здійснювати психологічну підтримку. У Тернополі партнерами проєкту є обласний центр контролю та профілактики хвороб, каже його генеральна директорка Оксана Чайчук. Так як центр контролю та профілактики наш в Тернополі є єдиною установою, яка працює в напрямку громадського здоров'я, тому ми починаємо навчати наших працівників для того, щоб далі впроваджувати такий напрямок роботи, як профілактика і здоровий спосіб життя. Оксана Чайчук каже, наразі участь в тренінгу беруть 4 працівників Центру контролю хвороб. Загалом проєкт розбудови стійкої системи громадського здоров'я передбачений на 5 років. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID виділило на нього 45 мільйонів доларів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.